Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. 107-й день війни. Це багато крові, бруду, горя і трагедії. Але в той же час війна – це мужність, спротив, сила духу і витримка. Як би складно не було нашим захисникам, вони відстоюють кожен клаптик української землі. Вони вже довели, друга армія світу – це міф. Ми вистоїмо та обов'язково переможемо. А про головні події на цю годину – далі. Проїхав майже 300 кілометрів за дві доби. Переселенець з Костянтинівки подолав відстань до Дніпра на велосипеді. Речі з непотребу. У Дніпрі на станції сортування та переробки сміття виготовляють торбинки та прикраси. Де лелеки водяться, там щастя родиться. Попри війну до села Писарівка на Дніпропетровщині у гніздо телеканалу «Відкритий» повернулися чорногузи. І про це та інше більш детально. Сьогодні над Дніпропетровщиною наші військові збили ворожий безпілотник. Це вже 9-й розвідник агресора, знищений у небі над областю. Його уламки впали на Полтавщині. Проте ніч і ранок в області були тривожні. Десь о 4-й ворог завдав ракетного удару по Дніпровському району. Постраждало одне з аграрних підприємств. На місці рятувальники виявили уламки рашистського снаряду. За попередньою інформацією, ніхто не постраждав. Неспокійно було і в Криворізькому районі. Окупанти з далекобійної зброї обстріляли 3 громади. Орки поцілили по прикордонних територіях Широківської громади. В Апостолівській влучили в гараж та господарчу споруду. На щастя, людей не зачепило. Водночас сильно дісталося Зеленодольській громаді. Також була обстріляна Зеленодольська громада, населений пункт Велика Костромка. На жаль, є руйнування, є влучання в інші будівлі, а також поранена жінка. Їй надали медичну допомогу, наразі її життю нічого не загрожує. Ось такі негарні новини за цю ніч. Нарешті територія, все спокійно, все під контролем. Сліди від осколків на покрівлях, парканах, приватних оселях, багатоповерхівках, церквах та школах. Криворізький район Дніпропетровщини найбільш потерпає від ворожих обстрілів. Ворог б'є по цивільних об'єктах. На сьогодні від ударів ракети касетних снарядів зруйновано та пошкоджено вже 179 житлових будинків. 2 школи, дитсадок і лікарня. Через це 2 території – Зеленодольська та Широківська, по яких рашисти гатять практично щодня, у переліку громад, що постраждали від російської агресії. Ворог обстрілює їх з ураганів, смерчів та забороненими фосфорними снарядами, кажуть у Криворізькій районній військовій адміністрації. Найбільше страждають Велика та Мала Костромка, Мар'їнське. Ці села межують із Херсонщиною, де йдуть активні бої. На жаль, у районі загинуло 6 людей, ще 7 поранені. А 15 тисяч місцевих через постійну небезпеку залишили свої домівки. Знешкоджує сам і навчає берегтися інших. Чотирилапий рятувальник чернігівських ДСНСників «Пес Патрон» разом зі своїми колегами продовжує навчати мінній безпеці дорослих і малих. Бо російські окупанти залишають на українських землях чимало вибухонебезпечних подарунків. Корисні відео рятувальники викладають на своїй сторінці і нагадують, як себе поводити у разі виявлення фугасних протипіхотних мін. Нагадаємо, з перших днів війни хвостатий рятувальник «Патрон» допомагає знешкоджувати небезпечні предмети. На його рахунку вже і сотню таких боєприпасів. Це поширений тип мін – фугасні протипіхотні, або ж в народі – метелики чи пелюстки. Деякі з них мають механізм самоліквідації, тобто можуть вибухнути самі і в будь-який момент. Міни зовсім невеликого розміру, з долоньку. У пластмасових корпусах зеленого або коричневого кольорів. Зона ураження такої міни – 10 метрів. А трапляються зазвичай вони саме там, де були бойові дії або ж велися обстріли систем залпового вогню. Через маленький розмір та колір їх доволі важко розрізнити в траві та кущах. Іноді їх навіть знаходять в домівках. «Патрон» допомагає Україні не лише знешкоджуючи вибухонебезпечні предмети, а й своєю популярністю. Так у Львові виставили на продаж собачу миску, з якої пив воду «Патрон». В оголошенні йдеться ця миска з кафе, де чотирилапий сапер відпочивав з родиною. На мисці ім'я рятувальника та герб України. За посудину просять 15 тисяч гривень. Продавець Анатолій пообіцяв – усі виручені гроші пожертвує ЗСУ.
Руський воєнний корабль – все. Сьогодні останній день продажу марки з потопленою посудиною. Придбати марки можна на обласних поштампах, у сільських відділеннях та на онлайн-платформах. Щоправда, через шалений попит діють обмеження. Два аркуші та по 5 конвертів і листівок в одні руки. Разом з марками можна придбати і мерч від «Укрпошти». Це брендовані футболки, світшоти, кепки та магніти. Нині «Укрпошта» розсилає попередні замовлення, закінчити планують до четверга. Частину коштів з онлайн-замовлень передадуть на благодійні проєкти та підтримку ЗСУ. Із зони бойових дій на передову лікарняного фронту. Понад сотня медиків-переселенців працевлаштувалися до медзакладів Дніпра. З початком війни вони були вимушені покинути рідні міста. І хоча ворог позбавив їх дому, у них залишилась улюблена професія. Зокрема, одна з дніпровських лікарень прийняла у свій колектив 29 нових працівників – лікарів, медсестер і санітарок. Усі вони – переселенці з Донецька, Маріуполя та Херсона. Їм допомагають адаптуватися і знайти роботу за фахом. Ми дуже уважно відносились до працевлаштування саме лікарів. Нам важливо, щоб це були саме фахівці високопрофільні і з високим професійним хистом і з високою психологічною наснагою. Тому ми проводили особисті співбесіди з лікарями, ми розглядали їх документацию. Очень благодарна администрации, очень благодарна коллективу, потому что приняли радушно. Буквально через неделю стажировки я вливаюсь постепенно в коллектив. Оставаться хотелось в профессии, менять профессию не хотелось, потому что пришлось оставить и дом, и любимую специальность, которой занималась 20 лет. Вот тут я могу продолжать этим заниматься. Нові можливості. Незабаром медикам Дніпропетровщини працюватиметься легше. Вони зможуть отримувати геолокацію пацієнта та підтримувати з ним відеозв'язок. Велика Британія надала Україні можливість імплементувати в систему екстренки додаток GoodSam. Застосунок інтегрується з комп'ютерними диспетчерськими службами і передає дані про місце знаходження абонента бригадам швидкої з точністю до 20 метрів. Медики кажуть, інколи громадяни під час виклику втрачають свідомість або знаходяться в небезпечних ситуаціях і не можуть повідомити адресу. Дніпропетровський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф вже долучився до цієї системи. Людям не потрібно нічого встановлювати на свої телефони. Диспетчери бачитимуть геолокацію абонентів в автоматичному режимі. Майже 300 кілометрів на велосипеді. Стільки подолав Андрій Чумічов, мешканець Костянтинівки Донецької області. Чоловік за 2 дні фактично без їжі доїхав до Дніпра. А все, аби якомога скоріше вибратися з-під постійних ракетних та мінометних обстрілів. Як витримали шлях велосипедист та його двоколісний, наша Ольга Величко розпитала. Цей велосипед у прямому сенсі став рятівником для пана Андрія. Виїхавши з Костянтинівки до Дніпра, чоловік на ньому подолав 282 кілометри. Каже, як почув черговий вибух неподалік від свого будинку, без вагань вирішив евакуюватися. Розбомбили у нас 3 школи. Були авіаудари. Поліцейський участок теж розбомбили. Ми на 5-му поверсі живемо. Може в кришу прилетіти, або ще куди-небудь без предупреждення. Щоб... Наверняка вже, щоб живих остатися, виїхав. Чому саме велосипедом, Андрій каже, просто не хотів займати чиєсь місце в евакуаційному автобусі. Мені так цікавіше, ніж на автобусі. Рушив у дорогу Андрій 30 травня, а 1 квітня вже був у Дніпрі. Позаду майже 300 кілометрів. Отак я і їхав. От. Бутилка з водою у мене була, взяв зонт на случай дождя. От. І насос. Чоловік не знав, чи надовго він їхатиме до Дніпра, тож із собою взяв теплу куртку, взуття та трохи харчів. Пив воду, їв сухарі. Аби не гаяти часу, зупинявся лише, аби поспати. Ночував на зупинках. У Костянтинівці в Андрія залишилися дім та мати. Не захотіла виїжджати. Говорить, незнайомий город, без грошей, без нічого, на одній пенсії тільки. Проїхати пекло у Донецькій області двоколісного вистачило, а от на під'їзді до Дніпропетровщини велосипед здався. Спочатку поламалась перша педаль, от ця, з лівої сторони. Потім відлетіла друга педаль з правої сторони. Заїхав на ночівку вже, ну, ночі вже, вечором.
Я лег спать, проснулся утром, разбортировал колесо и начал клеить его. Проволокой пробилось три дырки у меня в кабере. И три дырки протерлась спицы. Далі кожні півгодини Андрій підкачував велосипед. Насос дали йому добрі люди з Миколаївки вже в нашій області. Цікаво, що купив собі велосипед Андрій за 2 місяці до війни. Каже, хотів влітку на ньому їздити на роботу. Та навіть і подумати не міг, що цей двоколісний врятує йому життя. Його хортиця за ці 2 дні поїздки стала для нього такою рідною. Проте залишити собі велосипед Андрій не планує. Я б його продав би, віддав би гроші волонтерам, щоб допомагали людям. Копійка, хоч ніякая копійка. Зараз на меті в Андрія знайти в Дніпрі роботу та житло, поки чоловік зупинився в шелтері. А все, про що мріє, це скоріше побачити матір та рідну Костянтинівку під мирним українським небом. Повертатися додому планує не інакше, як велосипедом. Ну, якщо в автобус візьмуть, в автобусі, а якщо не візьмуть, на велосипеді доїду. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». А поки Андрій Чумічов адаптується, підшукує житло і роботу, Євген Тузов вже знайшов себе на новому місці. Він буквально вибрався з пекла, а тепер допомагає іншим повернутися до нормального життя. Маріуполець, який врятувався з-під обстрілів, облаштував у Дніпрі притулок для переселенців. Нині там живуть 33 людей. Каже, можуть прийняти ще 15-тьох. Чому чоловік став займатися цією справою та що про своє життя розповідають постояльці притулку, дивіться в нашому сюжеті. Тримаючи коробку, Євген крокує до притулку. Сюди вже кілька місяців він ходить як на роботу. Тут у Дніпрі Євген допомагає таким, як і він сам, втікачам від війни, яким пощастило врятуватися з-під ворожих обстрілів. Багато хто полишив навіть не свої домівки, а руїни. І залишили там і речі, і все-все-все. Добре, що вибралися самі. У Маріуполі своїм землякам, каже, чоловік спершу допомагав з укриттям та їжею. Та потім лишатися в місті ставало дедалі небезпечніше. Одне з убіжищ. Технікум. Прильот. Після таких прильотів разом усі вони, маріупольці, невеличкими групами сідали по автівках і їхали якнайдалі від рідного міста під обстрілами. Біля нашої машини міна розірвалася. І коли, розповідає Євген, він лишився живим, вирішив продовжити свою справу та облаштував притулок вже у Дніпрі. Випустив пар з ноздрей і прийнявся тут допомагати людям, тому що ті, хто на своїй шкурі це відчув, тільки ті розуміють, що це таке. Що закарбувалося в пам'яті найбільше, каже, не переповісти тепер і за життя. Та говорити про це чоловіку не хочеться зовсім. Я дуже-дуже бажаю усім, щоб ви навіть 5% того, що бачили ми, навіть не бачили у фільмах. Ось Володимир, який нині теж живе у притулку, каже, і досі не може оговтатися. Болить через спогади. Батюшка погиб. Дерев'яна церква, вона згоріла. Ця життя мені показала вас роєм, по сравненню з тою. А от просто за спиною в Олексія пролетів касетний снаряд, його поранило. Утім, попри травми, він нині радіє життю, каже. У цьому йому допомагають люди. Показали всі допомогу, оказують. Хороші тут люди, дякую їм. А більше таких людей, відзивчивих, зрозуміло. Наша така ситуація. У тяжкій ситуації людей не покине, каже маріуполець Євген. Буде й далі щодня забезпечувати продуктами та речами переселенців. І так до нашої перемоги, на яку він так чекає. Я дуже-дуже-дуже чекаю на те, що дуже скоро справедливість восторжествує. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». У
Увесь рік навчали школярів, тепер самі здобувають нові навички. Понад 3 тисячі педагогів Дніпра долучилися до безкоштовного міського марафону. Учасники мають можливість отримати нові знання, обмінятися досвідом з колегами та підвищити рівень фахової майстерності. Приєднатися можуть усі охочі як онлайн, так і офлайн. Марафон триватиме ще 3 тижні. Ми розуміємо, що знань ніколи багато не буває. І дуже важливо, коли вчитель не лише має бажання не тільки співпрацювати, а ще й самовдосконалюватися, та ще й давати свої знання, свій досвід своїм колегам. Люди отримують по закінченню навчання сертифікати і при цьому не тільки сертифікат є мотивуючим фактором. Мотивуючим фактором є те, що вони спілкуються з унікальними спікерами, спікерами з освітніх установ всеукраїнського рівня, з вищих закладів освіти. Речі з непотребу. У Дніпрі екоактивісти виготовляють торбинки та прикраси зі сміття. Працюють на сучасній станції сортування та переробки. Та там, окрім виробництва хендмейд-предметів, залюбки всім охочим проведуть екскурсію. Деталі у наших журналістів. Тут бумага, картон, далі стекло у нас, ПЕТ-бутилка. Олександр Гречка показує Дніпровську станцію сортування та переробки сміття. За останні 2 роки йому вдалося відкрити 2 такі в нашому місті. Сюди можна приносити, як ми кажемо, сміття. Та для екоактивістів це можливість. Приймають від металу до різних видів пластику, паперу та скла. Все, що можна повторно використовувати, використовуємо тут. Ось з таких пластикових стаканчиків тут творять неймовірні речі. До прикладу, табуретки та стіл. Вот эта верхняя поверхность стульев, это из переработанного пластика, подрубленный и расплавленный, сделанный в плиточку, и теперь вот он закреплен сверху на, и вот это вот, вот это и вот это уже наше, как говорится, наше производство. На один стільчик – кілограм сміття. Таку красу з непотребу може створювати кожен, переконані на станції. Можна приходити сюди і вчитися сортувати, дивитися, як переробляють сміття, а згодом і самим виготовляти, а потім хизуватися екоречами. Асортимент виробів, каже Олександр, може бути чималий. Є навіть ідея зробити підвісну стелю. Я сортую, теж приходжу, також роблю сумки з переробленого пластику. Мій тато перероблює, йому віддають пластик, він перероблює і віддає мені такі бусинки. Донька Олександра, Ангеліна Гречка, створює різні речі зі сміття. Раніше плела колечка, зараз працює над торбиною. На одну йде 1000 горошин, а щоб виготовити одну таку штуку, потрібно 20 грамів пластику. Вироби, скоріш за все, продаватимуть у Європі. Такі аксесуари для європейців на вагу золота. Виручка на підтримку свого екопроєкту. Дуже важливо для нас наразі відповідати принципам саме європейським. Бо по всій Європі впроваджений принцип роздільного збирання. Неможливо впроваджувати реформи лише зверху. Вони потрібні підтримуватись, і навчання – це основна частина цього процесу. Наразі у Верховній Раді підтримали законопроєкт про відходи. Уже до кінця червня він може втілитись у життя. І тоді в Україні працюватиме принцип «забруднювач платить». За вторинну сировину сплачуватимуть не лише її споживачі, а й виробники. Головна мета все-таки еко, щоб хоч щось залишити нашим дітям. Бо те, що я бачу на полігонах, на жаль, це дуже плачевна історія. Все одно сміття в нас дуже багато в нашій країні і треба його якось перероблювати і робити якусь сировину для того, щоб можна було щось зробити гарне, бо викидати – це ми шкодимо своїй планеті. Наразі значно збільшилася кількість пакувальних матеріалів, кажуть на станції. Уся гуманітарка з-за кордону у пластику та коробках. Також збільшився обіг посилок, що теж пакують на совість. І все це треба збирати, сортувати та переробляти. Приносити сміття та вчитись сортувати його можна на вулиці Філософській, 19А, у четверта суботу з 10 до 14. Чекають на екосвідомих і на Запорізькому шосе 56. Першої та третьої неділі місяця з 10 до 12. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Спортсмени Дніпра тримають свій фронт і йдуть у наступ. Від завтра у місті розпочинаються благодійні змагання. Хто першим вступить у бій і яка мета спортнаступу, сьогодні про це у студії «Відкритого» поговоримо із начальником управління спорту Департаменту гумполітики Дніпровської міськради Олександром Осиповим.
Вітаю вас у нашій студії. Тож, розкажіть, будь ласка, як виникла така ідея і, власне, яка головна мета спортнаступу? Идея этого направления возникла у Департамента гуманитарной политики. Это два направления. Первое направление – это арт-наступ, то есть это по направлению культуры, и спорт-наступ по направлению спорта. Это большой масштабный спортивный проект, цель которого, во-первых, возобновить соревнования, поскольку очень долго был период, где дети не тренировались и не участвовали в соревнованиях, они потеряли форму. И также этим же соревнованиям, благотворителями, собрать помощь в СУ, теробороне, гуманитарную помощь, то есть в любых направлениях, поскольку этих соревнований будет много. И мы таким образом все благотворительные взносы пойдут на помощь армии. Где-то будет регистрация онлайн, например, как там, на беговых мероприятиях, где это будет единоборство, это будут стартовые взносы за участие в соревнованиях. Также будут QR-коды на соревнованиях, где каждый желающий сможет перечислить любую сумму денег. Хто розпочинає спортнаступ, де відбудуться змагання і яку, власне, кількість глядачів можуть вмістити ці зали? Ми розділяємо возраста і віса в течение дня. Зрители могут приходить, это родители, но также могут приезжать и другие. На этих выходных начинается дзюдо. Это будет благотворительный турнир по дзюдо среди детей всех возрастных категорий и весов. Также на этих выходных в субботу начинается благотворительный турнир по карате. Тоже соберет больше 200 человек детей на дзюдо, примерно такое же количество. И начинается турнир по футболу. Это уже примерно зарегистрировалось около 60 команд. Он будет идти в течение 3 недель по разным возрастным категориям. Через неделю начинается другие мероприятия. Это будет художественная гимнастика. Будет тоже благотворительный турнир. Через в конце июня будут шахматы, также благотворительный турнир. И в конце июня, на 28-го, будет также воркаут. На яку кількість учасників розраховуєте? Чи будуть переможці, призи, можливо? Да, на дзюдо, на карате, конечно же, будут победители в каждой возрастной категории и весовой категории. Поэтому мы подключили и спонсоров, также и управление обеспечивает и медалями, и кубками, и призами для детей, которые займут первые и третьи места. Ориентируемся где-то около 200 человек дзюдо и около 200 человек карате. Також ви анонсували легкоатлетичний крос. Розкажіть, будь ласка, де, коли, за яких умов він відбудеться? Будет благотворительный крос в тоннельной балке, он будет 18 числа с 9:00. Будет 4 дистанции, это 8, 4, 2 километра и 2 детские забеги. На разные дистанции будет разная сумма регистрации, то есть уже сейчас открыта регистрация на инстаграме Старт Днепро Event или в фейсбуке на странице Старт Днепро. Это наши соорганизаторы и Федерация легкоатлетики, соорганизаторы этого мероприятия. Поэтому уже открыта регистрация. На взрослые забеги регистрация 200 гривен, на детские забеги регистрация 100 гривен. Розкажіть, ось ви збираєте кошти на допомогу ЗСУ. Це будуть закуплятися якісь речі необхідні, чи це просто гроші будете перераховувати? З ким співпрацюєте? Ми співпрацюємо з Фондом оборони України. Эти все деньги будут перечисляться на этот благотворительный фонд. И уже по потребности на тот момент, когда будут перечислены деньги, будут непосредственно закупаться на те нужды, которые вот именно в данный момент. Кросс именно мы планируем собрать на дроны. Также хочу добавить, что мы планируем на этом беговом мероприятии еще сделать благотворительный аукцион. У нас на Аллее Славы есть шиповки Анны Рыжиковой. Это бронзовая призерка Олимпийских игр 2012 в Лондоне. И она дала разрешение нам выставить и эти шиповки на аукцион. Дякую, что завітали до нас. Я нагадую, гостем прямого ефіру на відкритому сьогодні був начальник управління спорту департаменту гумполітики Дніпровської міськради Олександр Осипов. Говорили про благодійні спортивні заходи, що незабаром пройдуть у Дніпрі.
Малюк Байрактар набрав вагу та вийшов у відкритий вольєр. У столичному зоопарку лемурчик, який народився на сьомий день війни, оклигав та підріс. Через стрес від вибухів та сирен пухнаста мама відмовилась від свого дитинчати зразу після народження. Тому для хвостатого названими батьками стали ветеринарка і директор звіринця. Нині Байрактарчик, крім молока, вже самостійно їсть варені овочі, фрукти та ягоди. До смаку йому також свіже листя салату та зелені пагони верби. На такій їжі малий збільшився у вазі у восьмеро – 60 грамів до півкіло. Днями пухнастику виповнилось 3 місяці, і його вже перевели до вольєру просто неба. Там купа його родичів, з якими лемурчик вже встиг потоваришувати. Попри війну, лелеки повернулися і оселилися у гнізді відкритого. Воно у селі Писарівка, що на Дніпропетровщині. Це за 100 кілометрів від Дніпра. Місцеві розповідають, чорногузи гніздяться у них із середини 20-го століття. Нагадаємо, у жовтні 2021 року ми разом з місцевими мешканцями сплели лелече гніздо. Тоді енергетики убезпечували домівки пернатих, підіймаючи їх вище, щоб птахи були подалі від дротів, а в споживачів не було проблем з електропостачанням. Саме так біля гнізда однієї з лелечих сімей з'явилася емблема телеканалу «Відкритий». На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе, вірте в ЗСУ. Слава Україні!